Отож, як передати ту трагедію, як передати пам'ять прийдешньому і нинішньому поколінню про ті страшні події часів війни, саме про Голокост, як ніхто знає координаторка проєкту «Театр очевидцю», очевидця Тетяна Тупайло. Далі з нею розмова в нашому ранковому ефірі. Доброго ранку, я дякую, що завітали до нашої студії. Отож, театр «Очевидця». Я знаю, що він працював в Америці, в США, в Європі. Тепер він в Україні, в Миколаєві. Йому вже один рік. Давайте більш детально про цю історію. Що це за театр і як все розпочиналося? Вам доброго утра. Доброго ранку. Дело все в том, что да, в 2018 году стартовал проект «Театр «Очевидца» в Николаеве, еще в нескольких городах Украины и в Кишиневе. В декабре 2017 года нам предложили поучаствовать в этом проекте, запустить этот проект, мы согласились, и дальше, собственно, происходило действо на протяжении года. Да, ну, а коли от я буду вас перебувати протягом нашої розмови, коли вам запропонували, що вам розповідали, що це за проект, розповідали, що варто в ньому робити чи ні, чи просто запропонували в ньому участь? Конечно, существует такой определенный план, да, вот в этом проекте. Задействован, ну, прежде всего, руководитель этого проекта, психолог, режиссер и я, мы втроем. И участники проекта – это люди, которые пережили Холокост. Вот, и молодое наше поколение, наши ребята 15-18 лет. Угу. І от як все розпочиналося? Ви взяли свою участь і як розпочалася ця робота? Закипіла? Тому що вже один рік, да, дійсно, вже зроблено доволі немало. І от які були ваші перші кроки вашого проєкту? Прежде всего, з чого ми почали, моя задача як координатора була такова – знайти людей, які підходили в цей проєкт. І мы собрали такую группу людей, которая состояла из пожилых людей и наших подростков, провели организационное собрание, мы рассказали, что это за проект, что будет в нем происходить на протяжении года. И потом вот эта группа людей мы разделили на две маленькие группы. И, собственно, в течение года в одной группе и во второй были и пожилые, и молодежь. И на протяжении всего года они взаимодействовали друг с другом. А каким чином они взаимодействовали? Это были выезды за город. Это были такие совместные мастер-классы мы для них проводили. Вот, чаепитие. Таким образом они знакомились друг с другом, чтобы им потом было комфортно взаимодействовать дальше. Когда уже молодое поколение с больше старшего таким чином знакомится. Конечно, конечно. Вот. И более того, в этом проекте одним таким, ну, из условий было то, что пожилые люди рассказывали свою историю молодежи. Вот этим вот ребятам, с которыми они дальше, собственно, выходят на сцену. А чи одразу погоджувалися всі учасники? Чи були ті, хто відмовлялися, і що вони казали? Такі були перші їхні слова після того, як ви запропонували їм участь у цьому проєкті? Звісно, були такі, які відмовлялися, тому що це достатньо тяжело. Ось, дуже важко. Да, і розказати. Знову пригадати, знову пережити. Да, я вам скажу більше. Діло все в тому, що багато з них навіть у своїх сім'ях не розказували о тому, що було. Вони пам'ятають кожен момент своєї житті, от того періоду житті, 41-45 роки. І розказати це дуже тяжело. Звісно ж, були такі, які відмовлялися. Угу. І скажіть, ну от ви чистили на семінари, я знаю, що в Одесі відбувалося з цього приводу, обмінювалися досвідом. Розкажіть про них, будь ласка. Так, звісно ж, було кілька семінарів, ми розказували, на якому ми етапі зараз, що у нас відбувається, з якими труднощами ми зіткнулися, які у нас успіхи, що у нас відбувається. І, звісно ж, наші наставники, вони нам підказували, як правильно поступити, що потрібно далі зробити. Радувалися нашим успіхам, підтримували і так далі. Рік, ну, в принципі, це небагато і немало, да? Може, ще якісь такі значні події були, які вам запам'яталися протягом цього року, якісь заходи, які ви проводили, ну, безумовно, окрім майстер-класів, виїздів і так далі. Можливо, ще було, що варто сьогодні пригадати і зазначити? Ви знаєте, то, що мені запам'яталося на протяжені всього проєкту, це... А вот именно взаимодействие двух поколений, когда они находятся вместе, вот те же мастер-классы, и когда они выполняли одну и ту же работу, и вот этот вот взгляд, когда они смотрят друг на друга с такой любовью, и они, вот, они просто сидят и общаются о жизни. Они делают, да, там мы проводим мастер-класс. Они делают, и они смотрят друг на друга с такой любовью и нежностью, вот, ну, это, конечно, дорого стоит. Это же такая родина, да? Конечно.
не безумовно, що це буквально там не 365 днів в рік, але все одно це родина, родина, яка тісно взаємов'язана. А взагалі, яка кількість учасників вашого проєкту? Ну, ізначально це було десь около 20 чоловік очевидців і десь около 15 чоловік наших підлітків. А декілька слів про підлітків? Кто они? Это ребята из нашей общины, наше подрастающее поколение. Вот. И тема Холокоста для них, в принципе, не нова, потому что каждый год в Николаевском обществе еврейской культуры мы, конечно же, проводим День памяти. Мы выезжаем к местам захоронения, мы проводим беседы, и они как бы уже были посвящены в теме. Но тут чуть-чуть иная, другая сторона. Им пришлось столкнуться с реальными историями, живыми историями живых людей, реальных людей, которые пережили. И, знаете, такие вот детали и подробности, то, что они слышали, ну, это, конечно, серьезно было очень. Так, це дуже страшно і серйозно водночас. Кульмінацією вашого проєкту буде спектакль «Стіна». Ми так само будемо говорити про нього сьогодні з Олексієм Павліщевим, режисером проєкту, чекаємо його в нашій ранковій студії. Що далі? Театр «Очевидця», чи буде далі його праця, чи будете ви координувати його роботу, які плани у вас? Яка робота буде проводитись далі? Ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, буде ли цей проєкт працювати так же, або в новому форматі. Ми на сьогоднішній день цього не знаємо, але Николаївське общество єврейської культури продовжує працювати, як і працювала, в тому ж режимі. І, власне, ця тема, відеозапись, яку ми проводимо, з людьми, які пережили ті події ужасні, мы продолжаем записывать, потому что, собственно, у нас это продолжается с начала 90-х годов. Ось мы подошли до этого. Я знаю, что Полина сказала резко своих, что с 90-х годов записи, да. Что даже была выдана книга. Можете рассказать про это? Да, я вам скажу больше, не одна книга и не была. Одна. Да, несколько книг были написаны, и Николаевское общество еврейской культуры передали эти книги в городские школы и библиотеки. Для того, щоб розказувати, конечно, да, нашому, конечно, поколінню, конечно, про ті страшні події, які відбулися. Я вам щиро вдячна за цей проєкт, тому що дійсно от завдяки таким історіям очевидців, як називається ваш проєкт «Театр Очевидця», ми не забуваємо і пам'ятаємо ті страшні події, які трапилися у роки війни. Ми вам за це щиро вдячні. Я нагадаю, що в нашій студії була Тетяна Топайло, координаторка проєкту «Театр Очевидця», про який ми ще неодноразово будемо згадувати сьогодні. Дякуємо вам. Thank you.